нанесений ракетний удар по місту Фастову на даному місці, де ми з вами знаходимося. Було влучання у приміщення. На даних приміщеннях знаходяться виробничі потужності приватних підприємців. Побачивши на округи. Звісно. Я вважаю, що це ціленаправлене знищення критичної інфраструктури. А про результати діяльності і самого влучання ви самі побачите. Ви не вище? А? Я когось. Люди.